Насамперед, я повинна сказати, що воєнна розвідка постійно веде спостереження за діями військ держави-агресора, за кількісною зміною, за переміщенням цих військ, за наближення до державного кордону. І коли з'являється інформація в пресі або в соціальних медіа, щоб люди не думали, що це вперше вона з'являється. Спочатку вона з'являється у воєнної розвідки та у військово-політичного керівництва України, яке вчасно має цю інформацію і може приймати рішення вчасно. Тобто ніхто не повинен думати, що не поінформоване керівництво про те, що відбувається на кордоні. По-друге, дійсно, головне управління розвідки Міністерства оборони станом на сьогодні, на 1 листопада, не фіксує переміщення військ, його там наближення чи збільшення якогось нетипового на кордоні України. Те, що відбувається, трактується як планові заходи у рамках переміщення військ після завершення навчань. І не поодинокі випадки, ми це постійно фіксуємо, коли напередодні певних політичних або зустрічей, або певних подій посилюється та чи інша інформація, з'являються інформаційні провокації. Діє, зрештою, російське ІПСО, це інформаційно-психологічні операції, які здійснюються. І тому безкінечно відбувається поширення інформації, яка не відповідає дійсності. Ми намагаємося вчасно реагувати і її спростовувати.